До Летишівського районного сектору було доставлено 3 іноземця для встановлення особи. Вони виявилися громадянами Сирії. Як виявилося пізніше, вони перетнули кордон України поза межами, чим, в принципі, і порушили чинне законодавство України. Цих іноземців було притягнено до адміністративної відповідальності, відповідно до частини 1 статті 203 Кодексу України про адміністративні порушення. Ось, і відповідно було прийнято рішення також про примусове видворення цих іноземців за територію України з строком на 3 із забороною в'їзду на територію України терміном на 3 роки.